економічних питань, зокрема. Ми чимало впродовж ефіру говорили про зерно, про можливу продовольчу кризу і так далі. Зокрема, ситуація на Рівненщині. Наскільки вдало проходить посівна, чи зможе Рівненщина такий чималий вклад, скажімо так, зробити у збір врожаю, зокрема, зерна в Україні? Звичайно. Ну, для розуміння, що таке агровиробництво в Україні в цілому і на Рівненщині. Минулому році ми зібрали 1 650 000 зернових. Це рекордний збір за 30 років незалежності. І в цьому році ми плануємо його ще збільшити. Всі 420 тисяч гектарів весняно-польових робіт, запланованих на цих ділянках, буде здійснено. Сьогодні на ранок ми вже маємо 415 тисяч засіяних під час весняної польової кампанії. І 152 тисячі гектарів були засіяні ще осінню під озиму групу. І для розуміння, Україна виробляє набагато більше зернових, ніж споживає сама. Тому голоду в Рівненській області, тим більше, точно не передбачається і його не буде. По-перше, тому що ми виробляємо більше. По-друге, українці – народ, який чітко пам'ятає, що таке 33-й рік, і в нас вже, мабуть, в ДНК, особливо на Західній Україні, є це відчуття мати про запас. Борошномальні підприємства працюють на повну потужність, переробляють зерно, повне завантаження в макаронних фабриках. Тобто, фактично, ті, хто зайняті агропереробкою, сьогодні працюють і показують дуже хороші результати. Нагадаю, за 4 місяці Рівненщина перевиконала обласний бюджет, який був запланований. І порівняно до минулого року, а минулий рік був непоганий, ми виросли на 109% як обласний бюджет. Тому впевненість в стабільній економіці, саме що зв'язано з аграрним напрямком, у нас є. Пане Віталію, так само знаємо, що учора Рівненська АЕС відзначала 49-річчя від дня, власне, створення. Наскільки можете сказати, що енергетика, власне, на Рівненщині у надійних руках? У надійних руках. Також якраз позавчора був на атомній електростанції, вітав колектив, тому що це дуже важливий роботодавець. 8 тисяч робочих місць. І підприємство, яке забезпечує 32% ВРП Рівненської області. Це такий форпост надійної економіки Західної України. Дуже гарний настрій в колективу, захисні споруди, всі сили сектору оборони, які задіяні в місті, в тому регіоні, надзвичайно в хорошому такому бойовому дусі. Спокійне за Рівненську атомну електростанцію, за місто Вараш і за північ Рівненської області. Тому хочу поділитися цим фундаментальним спокоєм, тому що він базується не тільки на навіюваннях якихось. Він базується саме, перше, на побаченому, чутому і пропущеному через себе, як через начальника військової адміністрації області. Ми розуміємо, що в нас надійні захисники, і наша головна задача сьогодні – робити те, що можемо, там, де ми є, підтримуючи Збройні Сили України, підтримуючи всю вертикаль влади і основи державності. Пане Віталію, до речі, зустрічав також новини. Ви розповідали, що понад 10 мільйонів гривень працівники АЕС передали на підтримку Збройних Сил України. От розкажіть, зокрема, як працівники долучені до волонтерства, до благодійності і так далі. Це не поодинокий випадок, мабуть, всій Україні, коли трудовий колектив вирішив передати частину заробітної плати до Збройних Сил України. От щойно повернувся з Рівненського обласного центру екстреної медицини і скажу, що наші медики швидкої перерахували 600 тисяч гривень також своєї заробітної плати на потреби ЗСУ, і таких підприємств сотні. Таких організацій сотні. Це якраз про єдність і про взаємопідтримку. Атомна електростанція тут була таким флагманом, прикладом. І я впевнений, що це не останній крок, жест саме трудових колективів. Це радує.
Пане Віталію, ну і власне наближається літо. Після літа очікуємо ми, що буде перший дзвоник, 1 вересня. Наскільки школи, освітні заклади на Рівненщині готові прийняти ось школярів 1 вересня? Зрозуміло, що 1 вересня залежить від безпекової ситуації на території області. Ми надіємося, що вона буде набагато краще, тому приймаємо заявки. Перший клас. У нас сьогодні більше 15 тисяч заяв від батьків першачків, які підуть у 22-му році в свою рідну першу школу. Тому ми готуємось. І основна задача сьогодні це підготувати захисні споруди, які є в приміщеннях шкіл, щоб найдорожче в нашому житті дітей забезпечити надійно. Як батько двох школярок, можу сказати, що в цьому найбільший фокус уваги сьогодні. Пане Віталію, ще хотілося зачепити питання бензину. Наскільки АЗС місцеві його реально пальне знайти, так? Тому що зараз бачимо по всій країні проблеми є, тут нічого приховувати. То яка ситуація на АЗС Рівненщини? Позитив в тому, що вже в принципі збільшили і суттєво збільшили імпорт. Оператори мереж АЗС, які розміщені в Рівненській області, є прямі контракти і з литовськими заводами, з польськими. Заходить ресурс уже і з Румунії. Поки його недостатньо, тому змушені продавати по доступним годинам. Через телеграм-канал голови військової адміністрації ми озвучуємо населенню про ті можливості купити заготівку пальне на АЗС, по яким годинам і на яких саме АЗС. Наша задача так систематизувати можливості, щоб кожен з районів, навіть віддалених, міг отримати ресурс. Перебої, звичайно, є, ми цього не приховуємо і не ховаємося від проблеми, а наближаємо рішення. Щодня на зв'язку з операторами ринку пального, буквально закінчилась 30 хвилин назад нарада з всіма мережами АЗС, випрацювали графік і чітко по населеним пунктам, по кожній з мережі ми маємо відповідальне ставлення саме цих мереж, і вони нам гарантують, що в певних населених пунктах по певних годинах буде відпуск пального за заготівку. Тому думаю, що ми пік проблеми вже пройшли. На наступний тиждень вже буде легше, ніж на цьому тижні. Пане Віталію, ну і власне знаємо, що Рівненщину, так само як і інші регіони України, не обійшла біда, зокрема ракетних обстрілів з боку окупантів. Чи є якісь дані, статистика, наскільки постраждав житловий фонд, і власне, чи відбувається вже процес відновлення інфраструктури? Так, звичайно, ця участь не оминула Рівненщини. Ми мали 10 ракетних ударів по території області. Хочу відзначити, що реакція і подолання наслідків цих ракетних ударів з кожним викликом стають набагато злагодженіші і такими ефективними. Тому ті цивільні об'єкти, які постраждали від ударів ракет, ми намагаємось, і це нам вдається, відновлюємо дуже швидко. Зокрема, в одному з населених пунктів при влучанні ракети в об'єкт у нас було зруйновано частково і в деяких моментах повністю дах, вікна, деякі споруди на дворах. В 20 будинках, це удар був зранку, до 17:00 ми спільно з територіальною громадою, з військовою адміністрацією, ми фактично до 17-ї години вже перекрили дахи, щоб ввечері дощ не був дискомфортом для місцевих мешканців. І така задача ставиться кожній громаді. Створені вже резервні запаси шиферу, плівки, також склопакети є на резерві на виробництвах. Щоб ми одразу повертали до нормального життя ті об'єкти, які будуть пошкоджені. Звертаюсь до громадян з закликом не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Наприклад, в області вже більше 160
сигналів повітряної тривоги були за цих 93 дні. І ми розуміємо, що 10 з них були небезпечні. Тому не потрібно впливати на долю, а піклуватись про свою безпеку самостійно, в тому числі. Пане Віталію, дійсно, безпека зараз понад усе. Ми вам вдячні за те, що знайшли час у такий нелегкий час і долучилися до нашої розмови, розповіли, як живеться на Рівненщині зараз. Київ разом із вами, тримайтеся. І ще раз дякую, Віталій Коваль, голова.